Називала рибою, не просила нічого взамін. Тільки знати, що я даю на усьому світі. Світом било, наче сил тропічних морів, що віддається шкірою, жодна рідна, і не витравиш звідти. Казала, що буде писати, не питала адреси, а втім завжди висилала поштивку з якогось незвичного міста, де на поштивках, тобто руїни старих стін, чи страви місцевої кухні та кілька слів, що скоро повернеться, що вже видно світло в кінці тунелю, що це безмовно не поїзд. Називала рибою, казала, що дуже хочу торкнутись рукою.